виконавчу державну службу налетіла арешт на цю церкву. Заборгованість 3 мільйони 200. Їх не пускають представників державну виконавчу службу. Це саможенна Русова хата. Мені сказати, ще одна кримінальна справа, одна полярка була. Той слідок тут каже, вони не можуть забрати. Дивіться, ви ж представник. Представник роду. Ви ж забив покрити. Хто в мене є бумажка, розміри плати, бумажки, розміри плати, де підпис, де взагалі, що це є такий тариф. Але заплати, який ключа хай везе. Та нема, ми платимо на річку, ми платимо вам на річку.